Альтруїзм. Безкорисливе піклування про благо інших і готовність жертвувати для інших своїми особистими інтересами. Протилежне до егоїзм. Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Зірцем альтруїзму багато хто в світі вважає індійського прем'єр-міністра Індіру Ганді. Індіра Ганді – одна з найвідоміших жінок-політиків у 20 столітті. Прем'єр-міністр Індії з 66 до 77 та з 80 до 84 років. Проводила активну внутрішню та зовнішню політику, що сприяла укріпленню державного суверенітету Індії та зростанню її впливу на події у всьому світі. У 1966 році новим керівником партії Індійський національний конгрес і прем'єр-міністром Індії стає 48-річна Індіра Ганді, донька і найближча сподвижниця першого прем'єр-міністра Індії Джавахарлала Неру. Вона стала першою жінкою в Індії та другою у світі, що обійняла найвищу державну посаду. Як лідер партії Індіра Ганді прагнула продовжити політику свого батька і в економічних питаннях дотримувалася соціалістичної концепції. Велику жінку політика або любили, або ненавиділи. Байдужою вона не залишала нікого. Як би там не було, ніхто не зможе заперечувати її роль в історії всього світу. Сама ж Індіра Ганді говорила. Щоб звільнитися, жінка повинна просто бути собою, а не змагатися із чоловіками. Ганді опинилася біля керма країни, яка знемагає від економічних, соціальних, внутрішньополітичних та зовнішньополітичних проблем. В Індії з її складною кастовою структурою, міжрелігійними проблемами, низьким статусом жінок важко було досягти чогось шляхом обережних кроків, заснованих на консенсусі. Прем'єр Ганді діяла рішуче, не боялася ані сварок із вчорашніми однодумцями, ані воєнного конфлікту із сусіднім Пакистаном. У жертву політичного життя було принесено життя особисте. Альтруїстично жертвуючи особистим благами, Індіра Ганді вимагала цього ж і від інших, що далеко не завжди знаходило розуміння. Цікавий факт. У 1982 році Індіра Ганді відвідала Київ. 24 вересня 1982 року вона прибула до Бориспільського аеропорту. Прем'єр-міністра Індії зустрічали Володимир Щербицький, Олександр Ляшко та інші офіційні особи. В ході триденного перебування у Києві Індіра Ганді зустрічалася з керівництвом республіки. Побувала на виставі ансамблю класичного балету у Палаці Україна. Здійснила поїздку по визначних місцях. Поклала вінок на могилу невідомого солдата у парку Вічної Слави. Вона відвідала Київський університет імені Тараса Шевченка, вчена рада якого присвоїла їй звання «почесний доктор». У Київській міськраді Індірі Ганді вручили диплом і медаль «почесний громадянин міста Київ» та медаль у пам'ять 1500-річчя Києва. На урочистому обіді в Маріїнському палаці Індіра Ганді у своєму виступі, зокрема, зазначила. Я сповнена гордості тим, що пов'язана з вашим давнім і найсучаснішим містом, яке з такою любов'ю дбає про минуле і водночас спрямоване в майбутнє. Загибель Індіри була трагічною. Не будемо вдаватися в подробиці та політичні перипетії, але богодушу вона віддала від рук своїх же двох охоронців. Індіра Ганді не нехтувала своєю безпекою і чудово розуміла навислу загрозу, але коли їй говорили про небезпеку, вона наводила приклад Махатми Ганді, який загинув від руки фанатика, але не зрікся своїх принципів. «Мученицька смерть – не кінець, а лише початок», – говорила прем'єр. Вранці 31 жовтня 1984 року Індіра Ганді запланувала телеінтерв'ю з англійським письменником Пітером Устіновим. Вона пішла до приймальної доріжкою через відкритий двір. По краях доріжки чергували два охоронці сікхи. Проходячи повз них, вона з ними привіталася.
У відповідь один з охоронців вихопив револьвер і випустив у жінку 3 кулі. Услід його напарник відкрив вогонь з автомата. Пізніше лікарі виявлять у тілі Індіри Ганді 20 куль. Попри це, тоді вона ще була живою. На постріл у двір прибігли інші охоронці, які розстріляли вбивць на місці. Прем'єр-міністра терміново доправили до шпиталю, але лікарі не змогли нічим допомогти. Життєво важливі органи були вражені 8 кулями. За обрядом індуїста, тіло Індіри Ганді було кремоване на березі річки Джамни. Поховальне багаття запалив її син Раджив Ганді, який сказав, звертаючись до тисяч людей, що зібралися. «Моя мати віддала життя за те, щоб індійці жили однією сім'єю. Не ганьбіть її пам'ять». Незадовго до своєї загибелі Індіра Ганді казала: «Усі відведені в цьому житті дні будуть присвячені служінню народу. І навіть коли я помру, я впевнена, кожна крапля моєї крові буде живити життя Індії, робити її сильнішим». Від справжнього політика, на відміну від політичного ділка, потрібно як вміння переконувати, так і готовність до жертовності заради країни. В цьому сенсі прем'єр-міністр Індіра Ганді була зразком справжнього політика. У 1985 році Індірі Ганді було присвоєно міжнародну премію за зміцнення миру між народами посмертно.